Геннадій Григорович Зубко, віце-прем'єр, вас проінформую про те, що було зроблено ним на виконання мого доручення. Дякую. Є ДСНС, є Мінтопенерго, в якому відділенні. Включіть, будь ласка. Я доручення дав ДСНС. Далі щось мені треба зробити. Ти ще раз так скажеш, я тебе вигляну. Ти понял? Який мікрофон? Ми розберемося з цим. Наступне запитання.